Олег Ляшко, Радикальна партія. Ми вимагаємо до парламенту прем'єр-міністра, голову «Нафтогазу» Коболєва, керівника Міністерства енергетики Насалика. Сьогодні ключова проблема, яка хвилює українців, це підвищення цін на газ. Ми вимагаємо від уряду поінформувати громадян України, у чому необхідність підвищення цін на газ до 11 тисяч гривень за тисячу кубів. Коли піднімали до 7, потім до 8, потім до 9 тисяч гривень за тисячу кубів, так само розказували, що має бути ринкова ціна. Скільки ще разів треба піднімати ціну на газ, щоб нарешті зупинитися? Собівартість видобутку українського газу 1,5-2 тисячі гривень за тисячу кубів. З врахуванням рентабельності транспортних витрат максимум 3,5-4 тисячі гривень за тисячу кубів. Чому 11? Звідки цифра 11 тисяч гривень за тисячу кубів? У мене запитання до прем'єр-міністра і до «Нафтогазу». Хто з українців може заплатити таку ціну на газ? Де людям взяти гроші, щоб заплатити 11 тисяч гривень за тисячу кубів газу? Коли уряд підніматиме зарплати і пенсії українцям? Тому що в меморандумі Міжнародного валютного фонду написано «продаж землі», підвищення цін на газ, але заборона на підвищення зарплат і на підвищення пенсій. Ми вимагаємо від уряду внести зміни до закону про бюджет і підняти заробітні плати для українців. 4 мільйони людей живе на мінімальну зарплату. Мільйони українських пенсіонерів живуть на мінімальну пенсію 1,5 тисячі гривень. Є перевиконання доходів бюджету Пенсійного фонду. Є можливості перерахувати пенсії для колгоспників, для чорнобильців, для інших категорій пенсіонерів і підняти пенсії. Ми вимагаємо від уряду не тягнути з підвищенням зарплат і пенсій до осені, а зробити це зараз. І не піднімати ціни на газ, а навпаки проводити політику збільшення видобутку газу, сприятливі умови для інвестицій у газовидобування, для того, щоб менше купувати імпортного газу, більше власного газу, енергомодернізація замість субсидій, які фактично консервують бідність. Ну і нарешті звертання до голови «Нафтогазу» Коболєва. Ви отримали 10 мільйонів євро премії по Стокгольмському арбітражу, де ми досі, Україна, не отримала ні копійки. Більше того, рішення Стокгольмського арбітражу зупинено. Пане Коболєв, я вимагаю від вас, від ваших посадовців, повернути 20 мільйонів євро, які ви вже отримали по рішенню, яке ще не виконується. Ви не мали права отримати ці гроші, вернути ці гроші українцям і спрямувати їх на зниження цін на газ, на зниження вартості комунальних платежів.